Доброго дня, шановні друзі, любителі мистецтва тут, в Харкові, по Україні і за кордоном. Так, сьогодні, на жаль, поки що наша аудиторія розкидана по світу. Але сподіваємося, що сьогодні, напередодні нового року, одним з тих певен багатьох бажань, які ми будемо загадувати, буде бажання в новому 23-му році зустрітися тут, в Харкові, у Держпромі, в гостинних стінах галереї мистецтва Слобожанщини, на чергових подіях, виставках, концертах, улюблених харків'янами ночах музеїв і таке інше, ну і, зокрема, на лекціях вашого покірного слуги. І сьогоднішня лекція, вона не буде підбиттям підсумків року. Напевно, колись така ідея виникне і знадобиться нам це зробити. Але сьогодні ми поговоримо про наш поточний культурний процес. Минулого разу наша зустріч онлайн називалася «Сезон розпочато». Нинішню я вирішив назвати «Відновлення, оновлення». Ці два слова дуже схожі одне на одне, але які мають різний, як ви розумієте, зміст, сенс. Ці слова не випадково обрані для лекції, яка визначає стан культурного поступу, культурного життя, я б сказав, навіть культурного існування харків'ян за два останні місяці, що минули від попередньої нашої лекції, присвяченої знов-таки цьому процесу, який свідками якого ми наразі є, а часом і його учасниками. 24 лютого ця дата поділила життя мільйонів українців на до та після, але водночас сприяла народженню нових мистецьких форм, які, можливо, не одразу, не в перший день, не в перший тиждень, ми про це колись говорили, народилися і стали голос говорити, заявляти про себе «Урбі ет орбі». Але в даному випадку Харків, на жаль, допоки залишається поза цими процесами, коли мова йде про виступи наживо. Те величезне гроно артистів, яке породила ситуація повномасштабного вторгнення, попри всі обставини, ці жінки та чоловіки різного віку, всі вони стали нашими віртуальними улюбленцями, але мало хто з них, на жаль, поки що завітав до Харкова. Але от знов-таки передноворічні святкові і, як завжди, сповнені дивовижних очікувань обставини, вони почали сприяти цим новим візитам. І те, про що в першу чергу хотілося би сказати, це про повернення до Харкова повноцінного гастрольного руху. Ну, звичайно, не такого масштабного, який ми мали до 24 лютого. Але, тим не менше, рух цей існує і рух цей, сподіваємось, буде набирати обертів, бо протягом, знов-таки повторюсь, двох місяців ми вже можемо констатувати, що ці оберти дійсно набираються. Світлина, якою наш
відеоряд ми розпочинаємо, вона символічно показує нам зустріч двох, не лише двох поколінь харківського мистецького середовища, але й зустріч тих, хто працює в Харкові постійно, так би мовити, безвиїзно, і тих, хто починає повертатися до Харкова. Звичайно, повернення до Харкова – це річ складна. І дехто подолав цей острах і був в Харкові вже півроку тому, хтось повернувся на початку осені, так би мовити, на початку сезону. Але чимало людей з'явилося в Харкові от саме зараз, під час начебто складних обставин, тих, які ворог нам утворює. Але водночас от саме передноворічний час став таким доленосним періодом для ще чергової, так би мовити, вагомої частини долучення харків'ян до міської спільноти. І от ці харків'яни, які з'явилися тут, і ті, які тут були завжди, вони стають своєрідною такою дуже активною аудиторією, дуже емоційно сповненою аудиторією, і кожну мистецьку подію сприймають зі щирим захватом, запалом, можна навіть так сказати. І серед того, що відбулося в останні тижні, напевно, найяскравішою подією без перебільшення серед гастролей були гастроли одеського гурту Hate Speech. Ну, по-перше, скажу, що цей гурт виник якраз от на зламі епох, на зламі цих періодів, і відбувся фактично як такий вже знаний мистецький проєкт саме після повномасштабного вторгнення. Назва Hate Speech говорить сама за себе, адже їхня пісенна поезія, їхня музика, вони є дуже радикальними. Це радше те, що можна було б назвати фразою з однієї з пісень цього гурту – «Праведний гнів». І от таке гнівне, молоде, енергійне, потужне, зухвале, в гарному розумінні цього слова, мистецтво завітало до Харкова. Звичайно, публіка сприйняла це як подарунок долі, і я, будучи безпосереднім свідком цього концерту, звичайно, не міг не відзначити, не висловити це безпосередньо артистам, що це дуже вірний вчинок завітати до Харкова саме зараз, коли це, можна так без перебільшення, без зайвого пафосу сказати, коли це найбільш потрібно. Адже окрім суто естетичних вражень, які безумовно отримала досить велика і різноманітна аудиторія цього концерту, можна сказати, що публіка відчула дещо подібне на терапевтичний ефект. Адже опинившись в цій атмосфері природній, і водночас дуже незвичний, як для попередніх 8 місяців, ця обставина породила дуже цікавий досвід, коли відбулося буквально на наших очах вивільнення важкої суміші емоцій від гніву до страху на такий собі античний катарсис. Виявляється, цю високу ноту емоційних, естетичних переживань
людина може відчувати не лише в глядацькій залі театру під час трагедії класичного репертуару. Ні. Мистецтво різне, мистецтво різноманітне. І в кожного свій шлях до мистецтва. Але ті мистецькі форми, а в даному випадку новітні мистецькі форми, які породжують цей катарсис, вони і є насправді мистецтвом. Саме вони і мають, як на мене, увійти, а вони вже входять в історію мистецтва. І, звичайно, цей шлях лише починається, але він дуже яскравий і дуже помітний. Окрім молодих артистів, на яких чекала, безперечно чекала харківська молодь, люди різного віку були неочікувано вражені зустрічю з улюбленцем, вже добре відомим, можна навіть сказати, живим класиком української літератури Юрієм Андруховичем. Людина надзвичайно затребувана зараз за кордоном, він є фактично повноважним представником української культури і літератури, зокрема, в світі, в Європі. На різних майданчиках, переважно німецькомовних, мовлячи про українські здобутки і українські втрати, Юрій Андрухович приїхав так, наче це було учора попередня зустріч з ним, і прочитав уривок з роману, над яким наразі працює вже кілька років, поспіль. До речі, попередній уривок цього роману всі мали змогу почути минулого року під час диктанту національної єдності. Так само з цього тексту, який, напевно, ще не має остаточної назви, саме з цього тексту пізнаваного андруховичівського стилю, ми почули ці рядки у авторському зворушливому виконанні. В цьому і є, напевно, сенс подібних зустрічей – почути авторський твір в відповідному виконанні. Ну, безперечно, і розмови про сьогодення, безперечно, вірші на актуальні теми теж супроводжували цю подію, але важливо відзначити, що це була зустріч не лише з громадською такою особою високого гатунку, але й з митцем, який працює, не перериваючи свій творчий поступ. Повертаючись до наших ентузіастів, до тих майданчиків, на яких працюють сьогоднішні наші харківські митці і митці, які до Харкова приїздять, де відбуваються інтелектуальні дискусії, де відбуваються вистави, де відбуваються виставки навіть. Одразу хотілося б сказати про одних з героїв нашого часу, Артара ЕДК, які продовжують активну концертну діяльність. Концерти виконавців класичного музичного мистецтва, солістів оперного театру, філармонії, вони стали вже просто неодмінним атрибутом ледь не щотижня, тішучи харків'ян своїми гарними, так би мовити, гідними виконавськими можливостями. Водночас і джазова культура настільки важлива і для Харкова, я б сказав би, властива, бо Харків джаз – це давно речі сумісні і не відіємні одна від одної.
Харківський джаз у нас представляє, окрім Сергія Давидова, якого ви бачили на початку на екрані, дивовижний гурт Ян Вандеман із Катериною Храповою, вокалісткою цього гурту, які теж вже не вперше, скажімо так, з'являються на сцені в цей складний, але такий цікавий час. Театральна сцена, вона теж не порожніє, на ній з'являються прем'єри. Наступному році ми поговоримо про ще низку прем'єр, сподіваюсь, бо анонси таких подій існують, вже існують. Але от з того, що відбулося і на що безперечно слід звернути увагу і буквально порадити, відвідати цю виставу, коли вона буде вкотре продемонстрована харківській публіці і, до речі, і поза Харковом, бо вона вже має гастролі. Ця вистава – це вистава театру 057. Театру, який виник недавно, виник от буквально на тлі карантину, як така свого роду форма порятунку, мистецького порятунку деяких провідних мистецьких сил, переважно митців, пов'язаних своїми освітніми, так мовити, освітнім бекграундом з Харківською академією культури. Постала в цьому театрі вистава, яка за жанром визначається як музично-пластична, під назвою, промовистою назвою Code.ua. От ви бачите афішу цієї, або з показів цієї вистави. Про що ця вистава? Ну, безперечно, про українську ідентичність, про самовизначення наших громадян і погляд на минуле, на пращурів, на ту тяглість, яка тисячоліттями, століттями робить людей не лише спільнотою, не лише суспільством, але й націю, але й культурним таким явищем, помітним в світі, безперечно. І до таких от дійсно подій важливих належить саме ця вистава, от, які говорять про ці теми в цей час. Герої вистави, вони ж частково і автори, зокрема Анастасія Блінкова, відомі солісти Харківського театру музичної комедії, прекрасні наші, так мовити, Світлана Тимченко та її колега Артем Кочергін, інші талановиті артисти, вони представили нам світ, в якому переплітаються міф і реальність, метафоричні явища і цілком такі природні людські якості. Героїв цієї вистави, а вона є цілковито авторською, її драматург Марина Осіпова, композитор Дмитро Кондратів, хореограф Юлія Помазан, тобто це те, що на наших очах народжувалося, вони мовлять від таких собі категорій, власне, загальних, але дуже важливих, таких як земля, любов, гідність, надія, воля. Все те, що, на думку авторів цієї вистави, властиво українській нації і українському суспільству на нинішньому етапі його існування. Окрім цих вистав, різні жанри, звичайно,
існували на сцені в цей період. Це і гастролі відомого коміка, стендапера Фелікса Редька, який з Сум до нас завітав і так занурив нас в цей жанр, дуже улюблений багатьма, дуже актуальний насправді. Були концерти, продовжується цикл Юлії Ніколаєвської «Музика супротиву та надії». І чергова така зустріч була присвячена творчості Сергія Борткевича, відомого австрійського композитора польського походження, але родом з Харкова. Тому, звичайно, як харківця його подавала ця концертна подія. І вже не вперше музика Борткевича лунає в Харкові, стаючи таким собі, ну я б сказав би, дороговказом, певним натяком, а може і таким вже знаком оклику на тому, що Харків – це Європа в прямому, так би мовити, сенсі, без якихось опосередкованих північно-східних, так би мовити, шляхів Європи. Ну і теж, на що безперечно варто звернути увагу, це на те, що от саме в цей складний час до Харкова повернулася давня традиція, перервана кілька років тому, традиція кіноклубів. Колись, наприкінці 2000-х, на початку 2010-х років, в Харкові була сила селена кіноклубів, люди були захоплені спільним переглядом як класичних картин, так і сучасних якихось, найсучасніших творів кіномистецтва. І, звичайно, що таке кіноклуб – це передусім обговорення. І от один з наших найстаріших кіноклубів – «Космофільм». Було вирішено його керівником безсмінним і засновником Андрієм Терентьєвим повернути до Харкова. Понад 10 років, майже 15 років насправді, існує цей кіноклуб в різних формах, в різних географічних, так би мовити, межах він існував, не лише Харків є його, так би мовити, майданчиком існування, але виник він, звичайно, в Харкові, і зараз він теж продовжив свою діяльність в Харкові. Кілька зустрічей занурили в атмосферу артхаусного кінематографу європейського, людей, фільми, які, можливо, дивчому покликані відволікти від проблем сьогодення. Але безумовно доповнюють такі події, доповнюють наше культурне середовище, наше існування, як було вже мною сказано на початку, доповнюють яскравими враженнями і емоціями. Окрім цього майданчику, де відбуваються переважно, як ми визначили, концертні, музичні події і перегляди фільмів, у нас з'явився ще один майданчик. Він фактично існував і кілька місяців раніше, але от саме як така вже альтернативна, не менш потужна інституція мистецька, харківський медіахаб постав саме зараз, саме в ці два останні місяці. І завдячуючи Дмитру Кутавому, відомому харківському ентузіасту, продюсерові, творцеві мистецьких явищ, довготривалих часом, мистецьких традицій,
було започатковано одразу декілька форматів, якщо можна так висловитись. І на екрані зараз ви бачите одну з таких репортерських, так мовити, світлин. А сьогодні ми, як завжди, користуємося фотоматеріалом Олександра Осіпова, нашого хронікера номер один мистецького життя Харкова часу воєнного стану. На цій світлині ми бачимо Дмитра Кутового з аудиторією під час інтелектуального якогось чергового раунду подій під назвою «Харківський контекст». «Харківський контекст» – це розмови про Харків із харків'янами різного фаху, переважно мистецького, але, напевно, цим не обмежив це ряд героїв, так мовити, харківського контексту. Дуже різні теми, але завжди актуальні і завжди такі от в гарному сенсі слова провокативні, ті, що пожвавлюють дискусію, і ми маємо дискусію в повній мірі, в повному, так би мовити, розумінні цього слова. Серед героїв цього проєкту вже відбулися зустрічі, лекції з Максимом Розенфельдом, Костянтином Пономарьовим та отцем Віктором Миренчаком. Ну і окрім лекцій, окрім дискусій, цей майданчик породив чимало цікавих і музичних проєктів. Ну, але не будемо приховувати, це все ж таки простір, який більшості харків'ян відомий під його, так би мовити, попередню назву, насправді його дійсна назва – Єрмілов центр в головному корпусі університету Карасіна. І вперше за весь цей час, від 24 лютого, в Єрмілов-центрі відбулася нарешті виставка. Це було 10 листопада, так що бачите, великий проміжок часу минув без мистецтва. Виставка харків'янина, відомого передусім роботами в таких дуже природних матеріалах, дерево, метал, Костянтина Зоркіна. Костянтин Зоркін весь цей час працював і, напевно, продовжує працювати в мистецькій резиденції «Арт Куземен» на Сумщині, куратором якої є Наталя Іванова, директорка Єрмілов-центру. І серед інших митців, працюючи, він створив проєкт під назвою «Захисний шар». Це проєкт про Харків, про війну, про час і простір, в якому митцеві і нам разом із ним судилося жити. І дуже своєрідно і цікаво цей простір Єрмілов-центру був перетворений за рахунок цих великих масштабних робіт, переважно з металу, вкритого іржею. І, звичайно, як личить виставкам Зоркіна, все супроводжувалося екскурсією, тобто таким значним таким зануренням у світ митця. Концерти, які відбувалися в Харків Медіа Хабу, їх було чимало, але найважливіше серед них – це концерт гурту «Морж» у складі Сергія Білозьорова, Романа Голоборди та бітбоксера Тімона. Це один з найстаріших харківських гуртів, фактично легендарний харківський гурт. І те, що він існує в Харкові поряд із нами зараз, це теж дуже важлива
річ. Були і гастролі. Гастролі, зокрема, гуртів Пробас Харді. Це, нагадаю, автори легендарного, знов-таки, треку «Доброго вечора, ми з України». Всі його, напевно, чули неодноразово. Вони теж були в Харкові. А далі, от тиждень тому, буквально, новий проєкт «Варнякання», який, ну, такий, ну, скажімо так, цікавий спосіб теж так поетично, музично рефлексує на наше сьогодення. Ну і те, що без чого вже неможливо уявити Харків і культуру, поєднання цих двох слів, це фестиваль «П'ятий Харків». Власне кажучи, фестиваль, який, ну, став таким тотальним висловлюванням Харківського літературного музею на широкий загал. Понад 10 різних подій відбулося протягом цих тижнів, що минули від попередньої нашої з вами зустрічі, і про це неможливо не сказати знову і знову, висвітливши ці цікаві здобутки. Ну, передусім, звичайно, тема 20-х була на п'ятому Харкові представлена. Адже це бренд літературного музею, це те, що вабить багатьох до Харкова людей, небайдужих до української літератури, саме література 20-х років. Про неї теж говорили. Про неї говорили в спілкуванні, знаходячи актуальні якісь важелі, які би могли поєднати 20-ті минулого століття із 20-ми цього століття, в якому ми живемо. Це були дискусії під назвою «Українська література і війна, як це було раніше», і дискусія під назвою «Харків 20-х і 1920-х і 2020-х виклики поколінь», в яких брали участь відомі літературознавці, зокрема пані Ярина Цимбал, чи не найбільша, а на наш приватний погляд, найбільша фахівець з цього періоду української літератури і культури загалом. Але лейтмотивом цих зустрічей, як і раніше, так і зараз, впродовж року, були події, було, власне, таке довгоочікуване, а саме в грудні відбулося це нарешті, святкування ювілею 300-ліття славетного нашого земляка, мандрівного філософа, як його називають, Григорія Сковороди. Звичайно, обставини війни порушили ті форми святкування, які були заплановані раніше, ще минулого року. Але те, що відбулося, це не менш цікаво і не менш важливо насправді. І особливо зворушливим було святкування в день народження, власне, Сковороди у Харкові. Була презентація книги відомого краєзнавця Андрія Парамонова «Дорогами Сковороди», яка, ну, увластивий цьому досліднику спосіб з такими шаленими, так би мовити, зануреннями в архівний матеріал, джерела, які уточнюють, висвітлюють якісь призабуті чи викривлені подальшими, так би мовити, міфами, апокрифами сторінки життя Сковороди, а саме в ракурсі того, що
яким чином Сковорода був пов'язаний зі Слобожанщиною і які, власне, дороги Сковороди ми можемо назвати, так мовити, визначеними, точно встановленими. Де був Сковорода, яким чином Сковорода переміщувався Харківщиною, в яких маєтках бував, яким чином навіть туди добирався і таке інше. Тобто такий джерелознавчий, прискіпливий огляд історичного так мовити, тла життя видатного філософа. Ну, оскільки Сковорода – філософ, не лише історію, не лише літературознавство можна його осягнути, але й філософськими науковими розвідками. І нам пощастило, що саме з нами, так би мовити, цього разу був відомий сковородинознавець з Києва, пан Тарас Лютий, із його лекцією під назвою «Ідея самовладання у філософії Сковороди». Олександр Філоненко, харківський філософ, який теж, на жаль, поки що вимушений перебувати поза Харковом, але цього разу він повернувся до нас, розповів нам про сади і птахів у поезії та філософській такій притчеві притчовому надбанні Сковороди. І ну, загалом можна так мовити резюмувати його виступ тим, що він пропонує формувати еліти, новітні еліти в освітніх середовищах. І досвід Сковороди за теж не надто сприятливих, кризових умов, обставин, він дуже в цьому сенсі, на думку Філоненка, є показовим і тим, який можна перейняти нашим сучасникам. Тобто освіта не має перериватися навіть в цих складних умовах, в цих складних обставинах. Ну і дуже цікаво, що окрім філософії, історії, літературознавства, Сковороду представили і мистецькі рефлексії наших сучасників. І виникли два, ну я б сказав би, унікальні проекти, пов'язані зі Сковородою. Насправді навіть їхні назви лунають вже як певні парадокси. Але коли знайомство з цими проектами все ж таки відбувається, то вражає, наскільки універсальним є Сковорода і наскільки сучасним, актуальним є цей мислитель і поет. А насправді і музикант, не будемо це теж забувати. Отже, Сковорода джаз, так інтригуючи назвали свій концерт Сергій Давидов, джазовий піаніст, і Катерина Курдіновська, фольклористка, співачка і, до речі, співробітниця певного відділу обласного організаційно-методичного центру культури і мистецтва, добре відома харків'янам, прихильникам слобідського фольклорного співу. От поєднання її здобутків, її знахідок в фольклорі і в таких духовних народних творах, зокрема, і джазу нашого відомого піаніста-інтерпретатора. Все це виникло як кульмінація святкувань 300-ліття маестро Сковороди. Інший проєкт, ну, не менш унікальний, а може в чомусь навіть і далекоглядніший за попередній названий щойно,
Це проєкт берлінського діджея Юрія Гуржи та нашого найвідомішого нашого письменника Сергія Жадана, а й музиканта, ми будемо забувати теж, під назвою «Сковороденс». «Сковороденс», так от, на такий інтернаціональний, так би мовити, манер названий. Цей проєкт поєднав, знов таки, дуже природній, дуже органічний спосіб, поєднав те, що, ну, на такий загальний слух, здається, не поєднувано. Поєднав музику в стилі реггі, ямайську, таку дуже легковажну, розважливу, але водночас і дуже духовну музику із поезією нашого Сковороди. І маленьким шедевром цього циклу стала пісня «Всякому городу нрав і права». І, напевно, в майбутньому знайомства ви можете подивитись на Гуржи, запам'ятати це обличчя. В майбутньому на нас чекає повномасштабна, використаємо це слово, повномасштабна прем'єра цього проєкту вже в нашому, так мовити, більш звичному форматі, в великій залі, може це буде оперний театр, скоріш за все, ми побачимо і почуємо, як Сковорода із реггі співіснують гарно. Ну і окрім Сковородинівського ювілею, в цьому році був ще один ювілей світового, загальноукраїнського і, безперечно, харківського значення. Це сторіччя театру «Березіль», яке припало на березень, звідси назва, звичайно, цього театру. Але, ну, через зрозумілі причини, жодних святкувань, окрім якихось онлайнових, таких, можна сказати, просто ініціатив знизу, звичайно, не було. І те святкування, яке відбулося в межах фестивалю «П'ятий Харків», це теж, безперечно, не масштаби ювілею Березоля, але це важлива данина все ж таки цій події. Кажуть, краще пізно, ніж ніколи. І от наприкінці ще 22-го року було важливо зібратися і зробити кілька таких мистецьких акцій до цього ювілею. Це і презентація книжки спогадів Йосипа Гірняка, одного з провідних майстрів театру Курбаса, який дівчину поділив долю свого режисера і наставника, а дівчину йому пощастило, він опинився в Америці і фактично зберіг оцю невикривлену правду про митця, про театр, легендарний театр і легендарного митця Леся Курбаса. Ми бачимо видавця Олександра Савчука і театрознавицю Яну Партолу, які були серед, ну, можна сказати, найголовніших героїв цього ювілейного вечора. Ну, а героєм, який став, перетворився на голос Йосипа Гірняка, став актор Кирило Лукаш, актор театру ПС, і дуже активна людина от саме в цей час, дуже помітна мистецька постать Харкова воєнного часу. Студенти університету мистецтва Тляревського Анастасія та Антон Глазунови виконали театральну замальовку «Любово-поезія 20-х».
поставлену їхньою викладачкою Наталею Цимбал, де, ну, в такій, можливо, дівчину наївній, легкій, але, скажімо так, дуже природній і цікавій формі подали нам такий, можна сказати, світло від театрально-поетичного життя Харкова 20-х років. Ми почули вірші Семенка, Тичини, безперечно, Гео Шкурупія і інших забутих і не згадуваних щодня, принаймні, поетів того часу. Новою зустрічю для харків'ян стала постать Євгенія Стасіневича, відомого літературного критика, експерта літературних премій, різноманітних рейтингів і таке інше, з Києва, який завітав до Харкова взяти участь в дискусії, про яку ми вже згадали на початку цього, так мовити, блоку, присвяченого п'ятому Харкові, дискусія, яка в спілкуванні з Ольгою Бондар визначила таке явище, яке насправді було, ну, не надто поміченим раніше. Це мілітарна традиція української літератури. Адже українська література – це не лише про, ну, як так, в лапках дещо інколи кажуть, про страждання, це і про героїзм, і про такий цілком мілітарний дух, войовничий дух, який виникає в українській літературі ще 17 століття, 18 столітті продовжується, який отримує своє таке своєрідне вияв, прояв у Енеїді Котляревського, ну і триває насправді і далі, впродовж 19, 20 і вже 21 століття. Так що було про що поговорити і було що відкрити в українській літературі. Ну і звичайно, події, присвячені минулого, не можуть не бути доповнені не менш цікавими і не менш важливими подіями про сьогодення. Такою подією була представлена на екрані от документальною світлиною подія, лекція, насправді, легендарного українського тележурналіста Юрія Макарова під промовистою назвою «Постправда в ЗМІ. Протокол лікування». Адже дійсно ми живемо в світі, де інформація стає не меншим знаряддям проти нас. І часто розрізнити правду і кривду стає дуже важко в потоці, в нескінченному потоці інформації, відеоінформації, текстової інформації, аудіоінформації. Тобто наш світ став світом, можна так сказати, інформаційного колапсу. І як долати ці тяжкі і не, так мовити, незручні, м'яко кажучи, для більшості людей обставини, цьому навчають авторитети, цьому навчають люди досвідчені на цій справі, як пан Макаров, власне кажучи. І хотілося би завершити нашу розмову показом от такої теж світлини, яка виникла під час однієї з дискусій, чи одного з концертів, чи однієї з лекцій. Не надто важливо, але це світлина, яка показує нам з одного боку глядача,
чисельних глядачів якоїсь події. А з іншого боку, показує нам в такій неочікувано символічній, метафоричній формі, показує нам якусь, ну, мені здається, новорічну атмосферу. Щось таке новорічне направду є в цьому образі. І безперечно є надія, є сподівання, така, я б сказав, незламна, непереборна віра і безмежна любов до нашого міста, до нашого мистецтва, до нашого світу, який насправді, попри ті випробування, які він зазнає, не губиться, не руйнується, не зникає аж ніяк, а навпаки тримається, навпаки повертається до життя і, як ми назвали нашу сьогоднішню розмову, відновлюється і оновлюється. Дякую за увагу. До нових зустрічей в новому році.